другий клас. Ми ще не початку з маленьких. І особливий тим, що приймають участь колективи не тільки нашого, а й інших сіл. Так як ми пішли в громаду, десь є ідея створити фестиваль в Маланку, тобто за участь всіх сіл громади. Ну, ми так навчилися зробити цього роботу. Не дуже важко, бо того, що приїхало лише один колектив, ну, маланкували ми весь час. Просто отак маланка ходила по селі, так як ворушили. Зібралися, помаланкували, пішли в село. Але вирішили, що отак буде краще, тому що всі села складуть на маланку. Інтересніше, бо у нас тут є всі в центрі, всі в кожен може показати на жаль. Колективи готуються самі.